Параграф 24. Наодинці вдома, ти опануєш правила поведінки, коли ти наодинці вдома і у випадку спроби незнайомця проникнути до помешкання. Тобі доводиться спілкуватися із знайомими і незнайомими людьми, з однокласниками та вчителями, батьками та близькими, лікарями та поліцейськими продавцями та контролерами у транспорті. Якщо людина навіть знає твоє ім'я, називає твоїх батьків, спілкування з нею не завжди безпечне. Більшість людей порядні, чесні і доброзичливі, та існує небезпека зустрічі з недоброю людиною. Злодії витягують гаманці, розбишаки відбирають або псують особисті речі інших людей, шахраї можуть обдурити. Необхідно вміти уникати небезпек, але як їх розпізнати? Часто люди провокують лиходія своєю необачною поведінкою. Залишена в дверях записка може допомогти злодіям. Коштовності гроші, покладені на видному місці, спокушають узяти їх. Хизування дорогими речами перед незнайомцями привертає увагу злодіїв. Незачинені двері чи ненадійні замки не захищають квартири, залишені без нагляду речі зникають. Душевно розмовляють торговці деякими товарами так примовляють та запрошують подивитися і приміряти товари, що покупці і не помічають, як зникають їхні коштовні речі. Пам'ятай, злочинцем може бути і чоловік, і жінка, і навіть твій ровесник. А запам'ятай правила обачності, щоб не потрапити в халепу. Не на всі прохання реагуй та негайно надавай допомогу. Якщо до тебе звертається незнайомець, не підходь до нього, не розмовляй з ним. Обов'язково розповідай батькам про підозрілі ситуації, а людей, які погрожують, змушують щось приховувати, переслідують. У разі термінової необхідності проси допомоги в дорослих продавця, контролера, поліцейського. Будь обережним із ключами від квартири, не передавай їх стороннім, якщо загубив одразу повідом дорослих. Знайом близьких зі своїми друзями, не запрошуй до себе мало знайомих хлопців і дівчат, якщо дорослих немає вдома. Не відчиняй дверей незнайомим. Навіть якщо вони говорять, що принесли телеграму, хочуть перевірити покази електролічильника, справність газових приладів чи водогону тощо. Якщо позвонили у двері, спочатку подивися у вічко, не відчиняй, якщо це незнайома людина, і батьки не попередили тебе про її візит. Якщо у вічко нічого не видно або в коридорі погасло світло, за жодних умов не відчиняй дверей. Можна зателефонувати сусідам і попросити подивитися, що сталося. Якщо розмова почалася, обов'язково скажи, що зараз вийдуть сусіди і допоможуть або приїде поліція і все з'ясує. Якщо наполягають на терміновій допомозі, як от виклик поліції, швидкої допомоги чи необхідність перекрити гарячу воду. Попроси прийти із сусідами, яких ти знаєш, зателефонуй батькам. Якщо в замку повертається ключ, а батьки прийдуть не скоро, потрібно голосно запитати, хто там, закрити двері на ланцюжок, не почувши відповіді швидко просити про допомогу по телефону або з балкона сусідів, перехожих поліцію. Телевізори та мобільні телефони мають більшість людей. Кожного дня телебачення пропонує багато цікавих пізнавальних передач. Та є такі передачі, за допомогою яких здійснюється шахрайство відбирання грошей. Не відстають від телевізійних шахраїв і телефонів. Як не стати жертвою телевізійних і телефонних шахраїв? Не спокушайся на заклик, проголосуйте за улюбленого виконавця. Вартість самого голосування може бути невисокою, але до неї додаються вартість смс-повідомлення чи телефонного дзвінка, які значно дорожчі за звичайні смс-повідомлення з мобільного дзвінки зі стаціонарного чи мобільного телефонів. Не замовляй рінгтони, музичний контент, прогнози погоди, курси валют та багато іншого за пропозиціями реклами на телеекрані, де висвітлюється короткий номер. Той, хто відсилає на нього запит, непомітно позбавляється грошей у відповідь: або нічого не отримує, або отримує mp3-файл, коротке повідомлення з текстом чи картинкою, що є доступними на безкоштовних сайтах. Не реагуй на інформацію про перемогу в якомусь конкурсі, номерів телефонів чи випадковий вибір. Не поспішай пересилати повідомлення чи телефонувати на певний секретний номер, переказувати якусь невелику суму, щоб підтвердити свій номер телефону як номер переможця. Шахраї розраховують не тільки на невеличку суму переказу, а й на оплату за зв'язок із секретним номером, який майже завжди є якоюсь послугою, що тарифікується дорого за з'єднання чи за хвилини зв'язку. Не повідомляй інформацію про себе та своїх близьких. Якщо прийшло підозріле смс-повідомлення, викликає незнайомий номер, чи відбувається розмова з незнайомцем, одразу повідомляй дорослих. Не поспішай брати трубку домашнього телефона, переглядаючи телепередачі із закликами зателефонувати і дати відповідь на просте запитання, адже на кінець місяця може прийти великий рахунок за користування телефоном.